Ваша головна зараз задача – підійти чим поближче і не спалитися. Вивчення місцевості та побудова тактики подальших дій – один з етапів навчання, які проводять піхотинці 141-ї бригади. Бійці тримають оборону на запорізькому напрямку і кожної вільної хвилини покращують свої навички. Потрібно форму якось підтримувати, бо все время сидіти і чекати – ні, постійно треба щось робити. За умовами вишколу бійці діляться на команди. Одні мають тримати оборону, інші – штурмувати позиції. Проводимо навчання з двох, як то кажуть, ракурсів. Одночасно хлопці тренуються на своїх помилках, як, де і як вони неправильно зайняли оборону, що їх змогли штурмувати, і вони собі будуть робити висновки. І так само дзеркальний штурм. Тренування максимально наближені до реальних боїв. Пересуваючись маршрутом, потрібно усюди бути напоготові. Для бійців інструктори підготували чимало несподіванок. У траві можуть бути розтяжки, а в небі кружляють дрони-розвідники та бомбери. Тут майже схоже. Дрони схоже. Ну там ще і артилерія, міномети. Тут такого немає. Там трішки сложніше. Бійці кажуть, піхотинці мають уміти геть усе. Міцно тримати оборону та облаштовувати позиції, вміло атакувати і вражати ворожі цілі. І робити усе це доводиться під постійними обстрілами. Артилерія, міномети постійно, дрони. Це надо головне слухати. І чути, що на тебе йде. Як чуєш, то ти знаєш, що тобі зробити. Кожен звук калібра, кожен звук в твою сторону чи не в твою, все відрізняється. За ходом навчань стежать інструктори. Вони супроводжували команди і на умовних позиціях. Надалі усі дії військові аналізуватимуть разом з командирами у підрозділах. Для того, щоб хлопці бачили свої помилки, бо там в них не буде часу для помилок. І відповідно, чим більше навченості, тим більше шансів їм виконати бойове завдання і залишити живими. Самі бійці кажуть, під час занять напрацьовують злагодженість дій у бойових умовах. Така взаємодія між побратимами надважлива. І бойових теж було таке нас. І не було важко, але терпіння і то все було нам треба. Саме цим і важливий вишкіл, кажуть піхотинці. І наголошують, чим більше тренувань, тим краще. Адже воїни загартовують та відточують свою бойову майстерність. Для того ми і проводимо ці навчання, щоб потім хлопці змогли зробити цю всю роботу, щоб вигнати ворога з нашої землі. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.